Привіт, друзі! Ви на каналі AlexLog. Радий вас всіх бачити. На прохання глядачів я хотів би розповісти тему, яка називається «Як взагалі японці відносяться до іноземців?». Перший раз, коли я почав знайомитися з японською культурою, це сталося ще з 2009 року. З того часу, крок за кроком, я для себе почав відкривати якісь такі елементи японської культури. І за весь цей час накопився той досвід, який я з вами хотів би поділитися. В цілому я бачив таке різне відношення, знаєте, це траплялось не тільки зі мною, але й з іншими теж іноземцями. Він же іноземець, не знає нашої культури. Нічого страшного, можна пробачити. Це, знаєте, включає різні елементи такої японської культури, японської традиції. Тобто, якщо я, як іноземець, щось не знаю або щось роблю не так, то в цілому, нічого страшного. Японці якось більш-менш пробачаються. Хоча, звісно, трапляються випадки, коли, мабуть, терпець уже вривається. Зовсім нещодавно, я пам'ятаю, ми з дітьми пішли в супермаркет. Знаєте, діти в мене такі шубушні, бігають, пригають. І там один дідусь, значить, вже не витримав, почав гарчати, бурчати. Я зрозумів, що йому не подобається така поведінка дітей. Хоча він бачив, що я якби не стою осторонь, намагаюся їх стримувати, говорю їм постійно, щоб вони не бігли, не пригали, а вели себе вправно, вели себе, чемно і так далі. Але цього було, як виявилося, недостатньо. Тому він почав гарчати. Добре, що ми вже скупилися і вже виходили з магазину, і я все ж таки забрав дітей спокійно, щоб ніякого продовження цієї історії, цього дідусевого гарчання не було. Періодично іноземці потрапляють в ситуації, коли здається, що японці їх ігнорують. Звісно, я теж потрапляю в такі ситуації, інколи буває таке. Я спробував дізнатися, зрозуміти, чому так відбувається. Для себе я такий зробив висновок, що таким японцям їм просто не цікаві іноземці. Буває ж таке, правда? Що не цікавляться люди якимись представниками інших країн. А також те, що, можливо, вони не знають англійської мови. Тому що вони не знають англійської мови, в них немає якогось такого, знаєте, розуміння, як комунікувати з іноземцями, які в переважній більшості розмовляють англійською. Періодично потрапляю в такі ситуації теж з іншими іноземцями, коли, є такий загальний захід для японців і іноземців разом. Спочатку йде пояснення для японців, а потім для іноземців. Або навпаки, спочатку для іноземців, а потім пояснюють це для японців. Таке свого роду розділення йде. Наскільки я зрозумів, частіше всього, що японці розуміють, що іноземцям потрібно якось додатково пояснювати. Часто в них таке розуміння, що, іноземці не знають японської мови, тому їм потрібно пояснити це через перекладача і все таке інше, тобто потрібні якісь додаткові зусилля. Можу ще додати, що в цілому японська система, вона почала якось тільки останні 20 років крок за кроком змінюватися, якось відкриватися для іноземців. З'явились якісь додаткові програми, які пояснюють, як робити те, як робити інше. Тобто це, я маю на увазі, відноситься до всього. І те, як знайти роботу, як віддати дітей в дитячий садочок чи в школу. Тобто, як там відкрити карточку в банку і все інше. Тобто, до цього було тільки японською мовою. І дуже складно, як іноземець, який потрапляє до Японії, вклинитися в це японське суспільство. Тобто, дуже складно. Якщо ти не знаєш ні японської мови, ні взагалі ніяких нема навиків культури Японії, пропадеш. Поговоримо зараз про відношення японців до різних націй і представників різних культур. Відношення японців до представника тієї чи іншої культури, я скажу так, воно різне. Я не можу сказати, що до одних вони відносяться гарно, а до інших відносяться погано. Ні. Я можу сказати тільки так, воно різне. А як воно проявляється, зараз я вам трішки
поясню. Спробую вам розповісти з власного досвіду. Можливо, у вас був інший досвід, або ви десь читали чи слухали якогось іншого розповідача, і в нього інший досвід. Це теж приймається. В кожного свій різний досвід. Частіше всього я, знаєте, от наблюдав і бачив, що коли японці зустрічають американців, наприклад, то вони відчувають, да, що американці – це їхні партнери. Коли вони, наприклад, зустрічають китайців або корейців, то це вже якась така свого роду конкуренція відбувається. Європейці, які живуть в західній частині Європи, для японців вони представляють собою таку групу людей, які, ну, для японців цікаві. Тому що Європа, вона багата різноманітними країнами, представниками різних культур. І, ну, японцям це цікаво. Їм справді цікаво досліджувати там культуру Франції, Германію. Вони обожнюють. Тут мільйон цих мерседесів їздить в Японії. Часто їздять в Норвегію. Ну, тобто, в кожну країну західної частини Європи вони їздять, їм цікаво. Представники східної частини Європи для японців вони представляють щось таке ще не до кінця вивчене і незрозуміле. Тому що, ну, мабуть, це через те, що довгий час, ще з пострадянських часів, ця частина Європи вона була закрита, і японці, ну, не так багато могли подорожувати по цих країнах, дізнаватися. Ну, наприклад, от, коли я знаю, тільки приїхав перший раз, я пам'ятаю, в Японію і казав, що я з України, то багато з японців ще шукали на карті, де ця країна. От. Ну, а це був тільки 2009 рік. Да? Ну, от, тобто, звичайно, зараз багато що змінилося, але ситуація в цілому така. Тобто, після тільки-тільки, да, от, японці вони починають дізнаватися, що собою являє Східна Європа. Відношення японців до представників африканських країн частіше всього таке, що, ну, їм потрібна допомога. От так от, да? Ну, взагалі Японія є таким великим донором для Африки. І коли представники різних африканських країн приїжджають сюди в Японію, то частіше всього, що японці розуміють, що їм потрібно допомагати. Допомагати, от, як тільки можна. Як відносяться японці до, наприклад, представників Індії, да, або Латинської Америки? Я хочу вам сказати таке, да, що взагалі японці дуже полюбляють індійську їжу. От те ж саме каре, от, каре-ресторани є майже на кожній станції метро. І якщо не один, то два, а то й три. От. Частіше всього ж там працюють представники Індії, от, Непалу, Пакистану. От. Але японці, вони полюбляють індійську їжу. Можливо, через це вони вважають, а можливо, якісь є ще інші причини, що індійці, да, це їхні друзі. Ну і, звичайно, Латинську Америку японці теж вважають, що це великі друзі. Недаром найбільша японська громада знаходиться в Бразилії. От, тому тут в Японії часто можна зустріти, знаєте, друге покоління японців, які виросли в Бразилії. Вони розмовляють португальською мовою, от, і живуть тут в Японії, повертаються в Японію. От, ну, тобто, от така в них дружба. Як підсумок можу сказати так, що в цілому Японія, вона глобалізується. Тобто японська держава, вона все більше відкривається до іноземців і більше різних програм готується для адаптації іноземців в Японії. От. І так як, знаєте, японці, вони звикли рухатися в тому напрямку, в якому рухається їхня країна, то і відношення японців до іноземців, простих громадян Японії, теж буде змінюватися. Я бачу от таку от перспективу. Будемо дивитися з позитивом. Наостанок хочу сказати, ну, такий важливий момент, що, звичайно, японці, вони змінюються, але багато чого залежить конкретно від мене самого, да, до, або представника саме тієї країни, з якої ви приїхали. Тобто,
Все залежить від того, наскільки я сам відкриваюсь до японців і наскільки я відкриваюсь як іноземець тут. Від цього і залежить адаптація іноземця в Японії. І від цього теж багато залежить, наскільки Японія і японці, вони приймуть іноземців. Ще раз вам дякую за те, що додивилися до кінця. Буду вдячний, якщо поставите лайк, підпишетесь на канал, якщо не підписалися. Шерте друзям. Чекаю ваші коментарі. Щасливо і до скорої зустрічі.